Нові форми управління енергетичними об'єктами запроваджує Харківське обленерго. І безпечніше, і зручніше для споживачів. Супутникова система корпоративного управління в Харківобленерго дозволяє скоротити втрати електроенергії на 30%. Завдяки вдосконаленому контролю та обліку енергетикам тепер легше буде боротися з неплатниками. Попередня система в Харківобленерго, яке обслуговує понад мільйон побутових споживачів та 20 тисяч промислових об'єктів, мала похибки до 5%. Ця система дозволяє нам более чітко фіксувати і контролювати потреблення кожним бытовим потребителем. Система, автоматизированная система учета промышленных потребителей, то же самое, дисциплинирует расчеты, дисциплинирует платежи. Фахівці компанії DataSat всього за 4 місяці встановили 35 наземних станцій. Створено понад 1000 робочих місць. Змонтовані і сконструйовані кабельні засоби зв'язку в 3 великих диспетчерських пунктах об'єднання. Із Харкова можна бачити будь-який комп'ютер, віддалений в РЕСі, будь-яке робоче місце, отримати оперативно всю інформацію, вести єдиний бухгалтерський учет. Ті преимущества, які на сьогоднішній момент ми можемо демонструвати. Енергетики сподіваються, що нове обладнання завдяки зменшенню втрат електроенергії окупиться вже за рік. Ольга Тамбієва, В'ячеслав Душка, Павло Казура, Факти, ICTV. До нового року залишається 5 днів, і у вас ще є час подумати, що і ви можете стати Дідом Морозом, якого дуже чекають.